9 на годинниках. Час оглянути усі найцікавіші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни і далі лунають залпи ворожих атак. Окупанти двічі відкривали вогонь по українських позиціях. Біля Попасної ворог бив із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а по околицях Катеринівки цілив зі стрілецької зброї. Щоб змусити противника припинити провокації, бійці ООС відкривали вогонь у відповідь. Репортаж зі Світлодарської дуги від Ігоря Левенка. В основному стрілецька зброя, крупнокаліберні кулемети. Зливи куль та опади, змін і снарядів – таке трапляється тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Ще вчора в окопах було багнюки по коліна. Погода на Донбасі наразі тішить наших бійців. Чому? А досить глянути під ноги. Липку багнюку, яка заважала бійцям пересуватися в окопах, нині скував морозець. Утім, за таких умов і ризиків для військових з'являється більше. Погода зараз така, що затрудняє передвіження на місці, грязь, і це доволі складно, навіть для той же ДР. Підмерзло тільки сьогодні, тому ми, як говориться, готові до будь-якого розвитку ситуації. Неспокійна передова на Світлодарській дузі. Ворог періодично тривожить українські позиції вогнем. Бувають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Армійці до того вже звикли. Частіше вночі. Частіше вночі. Більш як темну пору доби, коли темніє, починають там пристрілювати з різних ділянок. До них заїхали якісь снайпери. І вони стараються виманити, щоб просто не давали відповідку, щоб висікти звідки. На такі провокації армійці не реагують. Більшість вояки бувалі. Харків'янин Михайло до війни працював торговим менеджером на Донбасі із 2014-го. Він, як і усі бійці, відстежує новини. Знає, що на кордонах скупчилася ворожа армада. Каже, супротивника не слід недооцінювати, але й панікувати не варто. Ми завжди готові вступити в захисту своєї країни і в більш активній фазі. Здесь это морально никак не влияет. Мы, говорится, с девизом ни шагу назад. Ну, це як? Настрій позитивний, всі не падне ніхто духом. Та буде кожен метр усіян трупами російських солдат. Армійці переконані, Україна переможе, і чужинців зі своєї землі вони спровадять. Такий момент обов'язково настане. 6-7 годин. Там можливо там дійти до вже, як то кажуть, до кордону, захищати вже кордон. Можливо, це може бути більше, можливо, бути менше, по часу я вам точно не скажу. Наприклад, дійсно це можливо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савроцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Попередження для Путіна. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон під час телефонної розмови пояснив президентові Російської Федерації, що будь-які дії, які дестабілізують ситуацію, будуть, цитую, стратегічною помилкою і серйозними для Кремля наслідками. Також Джонсон наголосив, зменшити напруження у стосунках із сусідами варто через дипломатію. Насамкінець британський прем'єр укотре підтвердив, Об'єднане Королівство підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Неповнолітній водій, який збив 6 людей у Луцьку, нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Напередодні він, тікаючи від поліції, протаранив автівкою натовп пішоходів на зебрі, але не зупинився і поїхав далі. У салоні машини, крім водія, були і його друзі. Під час гонитви вони знімали відео і викладали його до соцмереж. Зупинило автівку лише дерево. Більше про аварію дивіться далі. Аварія сталася на пішохідному переході на проспекті Соборності. Тут жвавий рух. Поряд найбільший у місті супермаркет і ринок. На кадрах відеореєстратора однієї з автівок видно, як зелений легковик на швидкості влітає у натовп людей. Переді мною пролетіла жінка. Ось далі опинилася під машиною я. Ну, я впала. Чесно, мало що я пам'ятаю. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. То крику з дитини, з моєї голови, напевно, не забере ніхто. І ще дуже довго. Це сестра, яку теж збили, в неї переломи ноги і в неї роздріблений лікоть.
В аварії постраждало шестеро людей, серед них 5-річний хлопчик. У нього травма голови, він у задовільному стані в лікарні, а от його мама у вкрай тяжкому стані. Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі, пацієнтка без свідомості, вона перебуває на апараті ШВЛ. Водієві, який скоїв ДТП, лише 16. У машині з ним було ще двоє друзів. Коли відбулося саме зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля вибігли. Всі троє були затримані працівниками патрульної поліції. Всі троє навчаються на першому курсі одного з луцьких училищ. Попередньо з його матір'ю спілкувались поліцейські, але вона перебувала в шоковому стані. Вона не знала про те, що він взяв ключі від автомобіля, який належить його вітчиму, який зараз перебуває за кордоном. Хлопці гасали містом, порушували правила дорожнього руху, тікали від патрульних. Допоки не збили людей і не врізалися в дерево. Тепер за скоєне підліток може втрапити за грати на 8 років. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Луцьк. Майже 7300 українців захворіли на ковід минулої доби. Одужали вдвічі більше. 387 пацієнтів померли від ускладнень. Найшвидше вірус поширюється у Києві, на Полтавщині, Черкащині і Донеччині. Саме там зафіксували найбільший добовий приріст нових заражень. Водночас дві області найближчим часом можуть вийти із червоної карантинної зони – Вінницька та Хмельницька. Нині, нагадаю, суворі обмеження діють у 10 регіонах країни. Українці з двома щепленнями проти ковіду отримають віртуальну 1000 гривень. Щоправда, на руки гроші не дадуть, а нарахують через електронний застосунок «Дія». Витратити кошти можна на театри, музеї чи кіно, а ще на транспорт, авіацію і залізницю. Громадяни віком 60+ можуть скористатися грішми для придбання ліків. Зробити це можна буде у січні. Нині «Дія» у тестовому режимі приймає запити від охочих. Інструкція для тих, хто воліє взяти участь у програмі, у сюжеті Карини Вакарєвої. Олександр удруге щепився проти ковіду. У пункт вакцинації його привела історія колеги, яка тяжко перенесла наслідки коронавірусу, лежала більше місяця у лікарні. Стимулювала й обіцяна 1000 від президента. Про неї хлопець почув у соцмережах. І хоч зелений сертифікат у дію ще не підтягнувся, на що витратить гроші, уже знає. Мені дуже сподобався пункт про кінотеатри, адже я люблю ходити своєю дівчиною кіно і думаю витратити ці гроші саме туди. Реальні гроші вакцинованим українцям нараховуватимуть пізніше, з 19-го через додаток «Дія». Для того, щоб отримати їх, потрібно мати 18 років, бути громадянином України, мати два щеплення проти коронавірусу, завантажити додаток «Дія» на телефон, згенерувати електронний ковід-сертифікат у цьому застосунку та отримати спеціальну картку «Є-підтримка» в одному із банків-партнерів. Такі картки будуть безплатними, жодної комісії за їх використання не зніматимуть. Далі шлях до вакцинальної тисячі простий. Завантажте додаток «Дія» та авторизуйтесь у ньому. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги», знайдіть напис «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка». Натисніть «Отримати допомогу». Вашу заяву надіслано. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки. Ми спробували піти цим шляхом і надіслати заявку на отримання коштів. Щоправда, цього зробити не вдалося. Система перезавантажена. Очевидно, кількість охочих отримати вакцинну 1000 б'є усі рекорди. У самій дії збій наразі не коментують, але соцмережі переповнені скаргами на роботу додатку. Ковідні гроші не даватимуть готівкою. Їх можна буде витратити лише на кіно, театр, музей, виставковий центр, книжки або ж купити за них залізничні чи авіаквитки для подорожей Україною. В Офісі президента пояснюють, таке рішення допоможе підтримати бізнес, який найбільше зазнав збитків у карантинний період. Від моменту запиту на отримання грошей виділяють 4 місяці на те, щоб їх витратити. Якщо не встигли, гроші повернуться державі, а рахунок закриється. Карина Вакарєва, В'ячеслав Фролов, телеканал «Інтер». Перший день приймання запитів завершився. Їх надійшло так багато, що в роботі додатку «Дія» виникли серйозні перебої. Повну вакцинацію вже зробили близько 12,5 мільйонів українців. Проте не всі з них користуються «Дією». Очікується, що через цей сервіс віртуальну 1000 гривень отримає 8 мільйонів громадян. Як передати гроші решті, в уряді ще не вирішили.
І природу берегти, і заробляти. Одне з миколаївських шкіл уже 6 років залучає своїх учнів до екологічних ініціатив. Діти не лише сортують сміття, а й здають вторсировину. І заощаджують, і наповнюють бюджет закладу. Що вже змогли придбати на кошти від непотребу, Марина Михайловська розкаже. Це бактерії бакаші, абсолютно натуральні. Вони прискорюють і процес компостування та знищують запах. Великий чорний бак уже наполовину заповнений сміттям. Листя та рештки їжі розкладатимуться в ньому протягом кількох місяців, а вже навесні перетворяться на корисні і безпечні добрива. У нас є можливість тепер компостувати сировину разом з дітьми, проводити дослідження. Уже це екологічно-біологічні. Як швидко перегниває сировина, як її можна потім використовувати. І будемо доглядати за нашою шкільною ділянкою. Це перший досвід компостування в миколаївських школах. Але адміністрація переконана, буде успішним. По-перше, кажуть, зникне питання, куди дівати відходи з кухні та опали листя. По-друге, на вивезені сміття можна буде заощадити. Економія колосальна за цей процес, тому що якщо ми викликаємо машину, нам тричі на рік, 3-4 рази на рік приходиться в машини, що вивозять листя, гілки. А якщо ми будемо компостувати, мінімум на один вивіз зменшиться. А сортувати непотріб почали ще кілька років тому. Для цього встановили спеціальні контейнери, а спецпристроєм пересують вторсировину. На вирочені від її продажу гроші вже купили Wi-Fi роутер та диванчики. Ще й учні отримують подарунки. Сортувати в сміття важливо, тому що ми зберігаємо нашу планету. Потім довкілля наше також набагато чистіше. Повітря, яким ми дихаємо, також чистіше, і наше здоров'я від цього також буде набагато краще. Новенький компостер школа дістала за перемогу в екологічному конкурсі. І такий подарунок, упевнені організатори, зможе розв'язати проблему з відходами. Органічні відходи, вони займають приблизно 30-40% від загальної маси відходів, які кожна людина викидає у свій смітник. Тому, якщо ми будемо дбати в тому числі про органічні відходи, то ми значну частку сміття, яке потрапляє на полігон, зможемо зменшити. Практику компостування місто планує спробувати ще у 5 школах, а надалі долучити до цього також парки та ОСББ. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила програму з переробки вуглекислого газу на ракетне паливо. Про це американський підприємець повідомив у своєму твіттері. Проєкт передбачає очищення атмосфери Землі від надлишку СО2. Також ця технологія має допомогти під час освоєння Марсу, адже атмосфера Червоної планети складається переважно з вуглекислого газу. Ілон Маск розраховує, що SpaceX доправить людину на Марс найпізніше 2026 року. У Норвегії заборонять продаж алкоголю у пабах, ресторанах і клубах. Усе, щоб люди відмовилися від перебування у громадських місцях. Крім того, повернуть обмеження на відвідування дитячих садків та шкіл, а учнів старших класів та студентів університетів відправлять на часткове дистанційне навчання. Також уряд просить громадян за змоги працювати з дому. Нові заходи діятимуть від завтра і упродовж 4 тижнів. Усе це – реакція на появу нового штаму коронавіруса «Омікрон». Норвезька влада намагається максимально запобігти його поширенню країною. У Парижі презентували концепцію церемонії відкриття Олімпійських ігор 2024. Уперше в історії змагань захід відбудеться не на стадіоні. За задумом, спортсмени та делегації пропливуть через місто Сенною на 160 човнах. Глядацькі зони облаштують на берегах уздовж усього 6-кілометрового маршруту. Також там передбачені безкоштовні фан-зони, де відвідувачі розважатимуть голограми на воді, танцюристи на дахах та повітряні шоу. Мерія французької столиці розраховує, що відкриття Олімпіади відвідують 600 тисяч людей. Це безпрецедентно. Уперше церемонія відкриття Олімпіади відбудеться не на стадіоні. Наша мета – заявити світові про амбіції ігор. Ми хочемо скористатися ландшафтом, аби зробити церемонію доступною для сотень тисяч людей, які зможуть потрапити на неї безкоштовно.
Слів забракло, в хід пішли кулаки. Мер бразильського містечка Борба викликав свого опонента на двобій. Чоловік – давній фанат змішаних одноборств, тож вирішив розібратися з затятим критиком на ринзі. Його супротивник, член міської ради Да Сілва, виклик прийняв. Бійці витримали 3 раунди. Після закінчення міський очільник виправдався. Влаштували поєдинок заради доброчинності. Однак санітарні лікарі обурені та вимагають покарання для посадовця, адже натовп глядачів не дотримувався жодного карантинних норм. Киянин із ДЦП Михайло Горбаток став рекордсменом України. Він створив найбільшу експозицію із сірників на 13 тисяч одиниць. І це не єдине досягнення. Чоловік зміг зібрати цілу колекцію із 500 сірникових виробів. Марина Глущенко усе бачила. Тисячі сірників, літри клею та сотні годин роботи. Михайло власноруч створює унікальні речі. Окрім сірників, використовує природні матеріали – лозу, солому і дерево. Уперше свої творчі здібності хлопець проявив ще у дитинстві, коли зробив точну копію татового авто. Так як тато його водій, він біля його все время знаходився, біля машини. Він прямо виходив на вулицю і фотографував їх на фотоапарат. І тоді йому захотілося зробити їх. Ну, ми купили підручника по виробах із сірників. Листівки, шкатулки, вантажівки, хатинки і навіть 3D-картини. За останні 10 років Михайло створив понад 50 виробів різної складності. Першою роботою вона і відкрила велику колекцію, була машинка. А вона не їздить? Ні. Їздить. Цілими днями з 8 ранку і до 10 вечора хлопець за роботою. Копітка праця дається нелегко, адже 30 років Михайло живе із страшним діагнозом – ДЦП. Ми родилися, а потім нам уже десь у 3 роки поставили діагноз. От. Ну, ми, звісно, лікувалися все время. І гіпсувалися, і так лікувалися по лікарнях. Оце, ну, слава Богу, хоч він сам себе обслужує і зараз допомагає і нам. Нещодавно Михайло представив свою найскладнішу роботу – українську хатинку з вуликами і криницею на подвір'ї. Наполегливо опрацював майже півроку і став рекордсменом України, зробивши експозицію із 13 тисяч сірників. Нині працює над простішим виробом – тарелем. Каже, якщо маєш справу всього життя, труднощі не лякають. Знаєте, як заходжете до складно. Не буде. Ну, буде щось складно, але я впорався. Свої витвори киянин продає онлайн та на виставках, а зароблене витрачає на матеріали для нових, складніших робіт. Марина Глущенко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Велетенський сапфір завважки 310 кілограмів показали публіці на Шрі-Ланці. За словами фахівців, цей сапфір – один із найрідкісніших дорогоцінних каменів у світі. Знайшли його у місті Ратнапура і навіть дали ім'я «Королева Азії». Вартість знахідки ще не визначили, для цього залучать експертів. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску опівдні, а мені час прощатися. Далого вам дня та міцного здоров'я. Побачимось.